Більш за все незручностей тим, хто виносить сміття, завдають переповнені контейнери. З цієї причини сміття може опинитись спочатку біля контейнеру, а потім, якщо не дочекається своєї черги на вивіз, гнане вітром розповсюдитись по необмеженій території, привертаючи увагу собак і птахів. Питання виникає тоді, коли в контейнерах ще є вільне місце, проте біля них все одно збираються сміттєві кубки. Люди кидають, ідіоти. Разве в контейнер не можна викинути? Вони кидають під це, щоб люди вбирали. А так вбирають, дівки вбирають. Тут ограждение должно быть, чтобы ветром не выносило, не заносило, не выносило. В общем, порядочек надо, хозяин надо. Але іноді огорожі біля контейнерів не рятують ситуацію, як, наприклад, навпроти універсаму, де сміття розлітається на кілька метрів навкруги. Долає огорожу й мотлох, який викидають мешканці першого мікрорайону. Раїса Павлівна мешкає у будинку номер 15. Розповідає, що сміття тут вивозять нерегулярно. Пусть увеличує плату за мусор, але треба вбирати чаще. І від того, що вбирається тільки мусор, а ви подивіться, що вокруг. Порядок біля контейнерів в районі 37-го будинку на 3-му мікрорайоні майже зразковий. Але сміття, що колись зайняло своє місце неподалік, здається, ніхто не чіпає. Можливо, колись кожен краснолучанин зможе похвалитись чистим подвір'ям. Зараз серед щасливчиків – жителі 49-го будинку. Ми довольні, у нас чистий двір, мусор постійно вивозиться. Спасибо їм. В основному мусор вивозиться нормально, вовремя. У нас, мабуть, не знаю, найчистий двір. Територія біля контейнерів та навкруги тут чисто прибрана. Певно, сміття мешканці повз контейнери не кидають, а відсутність огорожі розповсюдженню непотрібу не спричиняє. Протягом усього дня ми намагались дізнатися у КТП, хто повинен прибирати сміття, що знаходиться не в контейнері. Тим більше, нещодавно підприємство отримало новий транспорт. Але відповіді ми так і не дочекались. Валентина Вовканич та Віталій Чурбаков. Новини телекомпанія «Луч».